П'єса британсько-ірландського режисера на дніпровській сцені. Вистава «Острів Інішман» невдовзі з'явиться у репертуарі театру «Віримо». Вона ілюструє життя маленького ірландського острова у 1934 році. В центрі сюжету – персонаж із вродженою інвалідністю. Каліка Біллі, так його звуть всі на цьому острові. У виставі 9 персонажів. Серед них дві самотні жінки, які прихистили головного героя. У них ні сім'ї, ні дітей. І от коли-то так сложилось, що вони от прийняли цього калеку і виростили його. Родителі Біллі пішли і утопились. Ну, коли оказалось, що Біллі калека вродився. Вони не ходили і не топились. Ага. Як же, як же? Вони просто в шторм за борт упали. Сама атмосфера цього міста кам'яністая, как бы вода, ветер, камні. Тобто, поэтому, собственно, и люди такие. Вони всі погані, ну, як спочатку здаються, грубі, такі маргінальні, нецензурні, але потім щось трапиться, і ми побачимо в них зовсім інших людей. Людей. Життя Біллі та його оточення змінює несподівана новина. Приїжджає із Голлівуду режисер і буде на сусідньому острові знімати кіно. І, звісно, как бы, колега хоче вирватися із цього общество, где его все не любят, считают калекой, и поехать куда-то доказать, что он что-то может. Елен, Баркли сказал, что вы куда-то едете. А, да? Плывем на Инишмур кино сниматься. Он нас бросает. То есть вот он уезжает в Голливуд, и это воспринимается конкретно моей героине как предательство. Згодом обставини змушують Біллі повернутися на батьківщину. Потому что он в Голливуде нахрен никому не надо. Это цитата. Вистава про повернення блудного сина, про почуття його рідних і друзів, про людей, наголошує режисерка. Про якийсь такий ресурс людяності, що є у кожному, але не завжди ми про це знаємо. Є у виставі і романтична лінія. Головний герой закохується у землячку Хелену. В кінці вона його цілує в щочку. Це, грубо говоря, спасає його від того, щоб там кинути камушки на дно морське і піти ко дну. 4 лютого пройшла генеральна репетиція вистави. Її представили на розсуд глядачів. Побачити острів Інішман ще до прем'єри змогли друзі та учні театру. Загуглив об этом острове Инишман, живет на острове 157 человек, как бы это вся информация, в принципе, о нем. Мы решили прийти, посмотреть на это чудо, потому что билеты все уже разобрали на премьеру буквально за день. Отже, на 7 і 8 лютого вільних місць у залі немає. Наступні покази планують вже у березні-квітні. Юлія Бублик, Ірина Єфремова, Олександр Височин. Новини 9 каналу.